Ну, проект ж не на рівному місці робився, так? Тобто якась дуже довгий тривалий час йшла до нього підготовка, і через ті напрацювання, які були до проекту, коли вже прийшло до самої реалізації проекту, то все було дуже якісно зроблено. І підбір учасників, і були вибрані найкращі люди, тільки ті, що були найбільш мотивовані. І самі запрошені гості, які там були, вони, звичайно, були цікаві всім, я думаю. І ми можемо побачити результат, який був зроблений в кінці проєкту. Тобто і ті малюнки, які були зроблені, і тематики соціальні, такі проблеми, які були вибрані, вони, в принципі, важливі зараз для нас. Тому можемо сказати, що проєкт був дуже успішний. І я думаю, що після цього він буде продовжуватися. І на цьому ми не зупинимося, а далі буде якийсь такий з цього виросте найбільший проєкт, не просто там на місяць, а якісь річні такі артові проєкти. І ті люди, які брали участь, зокрема вони, дехто з них вже і раніше співпрацював з нами, так? То вони і далі, думаю, будуть продовжувати співпрацю і залучатимуться нових і нових людей. І так поступово ми розростемося до великої команди, яка буде робити масштабні мистецькі проекти для того, щоб якось вплинути на думки людей, щоб ми прийшли до якихось таких соціальних, глибоких змін в суспільстві. Відносно проекту можу сказати то, що він був вперше такий проведений в Чернівцях, а можливо і в Україні. Тому це було дуже навіть цікаво і пізнавально. Тобто ми і побачили різних людей з різними думками, з різними стилями своєї графіки і як вони можуть виконувати малюнки. Звичайно, також було дуже приємно попрацювати з таким митцем, як соціопат, оскільки ми його знаємо за великими творами, які, звичайно, відіграли велику роль в революції. І побачити цю людину і попрацювати з нею було надзвичайно приємно. Надзвичайно сподобалось працювати взагалі з групою відібраних людей. Просто ти приходиш і розумієш, вау, боже, які талановиті люди навколо мене. О, я так хочу з ними працювати. І воно якось воно, ну, надихає паралельно разом з цим. І тому якби і робота пішла дуже натхненно, дуже продуктивно і зразу вийшло непогано. Ну, взагалі корисним було все. Найбільше, напевно, запам'яталося живе спілкування з тим самим Стронговським, з соціопатом. І взагалі з усіма учасниками групи це було надзвичайно пізнавально і корисно для розвитку. Всі були дуже обдарованими особистостями, і я сподіваюся, що таке спілкування продовжиться. Взагалі весь проєкт був дуже цікавий, але мені запам'ятався найбільший день, коли якби майстер-клас давала тренер. Вона займається гендерним питанням, і було цікаво послухати її точку зору, тому що зараз в Україні, ну, на мою думку, також є це гендерне питання. І, зокрема, вона розповідала про якби роль жінок у стріт-арті, і, ну, було дуже цікаво почути про це. І, ну, нас це дуже надихнуло, і ми також реалізували проєкт про гендерну дискримінацію в Україні. Ця картина мала наштовхувати людей на роздуми, на рахунок болі. Кожен знаходив в цій картині щось своє, і, я сподіваюся, продовжує знаходити якісь відлуння внутрішнього світу. Багато людей вважало, що ця робота була пов'язана з результатами воєнних дій на Сході, оскільки на ній була зображена дівчина з маленькою труною. Ну, я думаю, що це дуже важливо намагатися побачити позитив навколо нас, тому що негатив він сам кидається в очі, а для того, щоб побачити позитив, то треба, напевно, прикласти трошки якесь часом зусилля. І чим більше ми будемо помічати хороше навколо нас, тим цього хорошого буде ставати більше в нас самих.
тим краще буде ставати світ навколо. Ну, в принципі, основною задачею стріт-арту є що? Є донести людям суспільні проблеми. Тобто, просто пересічним людям, які от можуть пройти, побачити щось і задуматись. І тобто, ну, на рахунок цієї теми ми сиділи просто на нашому тренінгу і брейнштормили, думали, що ж таке дати людям, щоб їх справді це заділо, щоб якийсь там черв'ячок в голові трохи закрутився. І, типу, ну, і ми взяли одну із основних проблем, яка є зараз, ну, і в нашій країні, і не в нашій країні, тобто майже взагалі це, ну, якби це зомбування від різних мас-медіа. Це поширювати, доносити до людей свої ідеї, не тільки ідею, а те, чим зараз живуть українці, які нелегкі події вони переживають. Тому для мене таке вуличне мистецтво відіграє досить важливу роль. Особливо в Україні воно не є досить розвинутим, і тому необхідно створювати проекти як Art for Change, щоб більшість людей брали участь в подібних речах і разом ми могли створювати щось, що могло би привертати увагу більшості людей до якихось проблем і щоб ми могли їх вирішувати разом. Мистецтво є найбільш соціальною формою вираження думки, тому що якщо використовувати доцільно його важелі, можна підняти на поверхню та оголити досить багато соціальних проблем, які замовчуються та гальмують загальний розвиток. Учасники, які були, вони, в принципі, всі вже або до того цікавились мистецтвом, або були задіяні активно, робили вже якісь конкретні мистецькі проекти. Але, напевно, для більшості було новим те, що саме організатори спрямували власне, самий проєкт не на просто мистецтво, а мистецтво змін. Тобто таке соціальне мистецтво, яке не просто несе якусь естетичне задоволення, але й стимулює думку. І я був цікаво здивований, що ці люди, які, можливо, і до того себе не долучали до такого форми соціального мистецтва, вони все рівно вели активні дискусії щодо тих суспільних проблем, які є в суспільстві. І от, наприклад, коли в нас був вебінар з Кевіном, він показав багато прикладів того, як вони використовують різні мистецькі проекти під час акцій протесту, в тому числі різних таких соціальних якихось рухів. І багато з тих прикладів були дуже цікаві для учасників. Почалася така жвава дискусія щодо того, чи можуть ті приклади бути застосовані в Україні. Тому що деякі дійсно були такі приклади, до яких не готові люди, але все-таки, напевно, з часом ці митці будуть реалізовувати це все. Тому я думаю, що це було дуже позитивно. І скоро в нас буде не просто такий активізм громадянський, а буде мистецький активізм. З'явиться такий цілий рух митців, які будуть робити акції, флешмоби заради змін. Такий собі артівізм.